За даними аналітичного центру Смілянського міського відділу охорони здоров'я, протягом останніх двох діб у Смілі лабораторно підтвердили 36 нових випадків захворювання на COVID-19. П'ятеро смілян госпіталізовано, 31 людина перебуває на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів. Серед них – двоє дітей і двоє медичних працівників. Продовжують хворіти у Смілі 163 особи, на амбулаторному лікуванні – 129, з яких семеро дітей, на стаціонарному – 34. Серед медиків закінчили лікування семеро, продовжують хворіти 12, з них троє на стаціонарному лікуванні і дев'ятеро на амбулаторному. Загалом з початку пандемії у Смілі захворіло 233 людей, із них 11 дітей, 222 дорослих, серед яких 19 медиків. Всього одужали 68 осіб, померли двоє.